Ефір парламентського телеканалу «Рада» продовжить парламентський день. Вітаю. Ми обговорюємо, що ж очікує сьогодні Верховну Раду, які рішення будуть прийматися. Ну і, звісно, найголовніше рішення – це бюджет на наступний рік, за яким житиме країна наша протягом 2019 року. Отже, на дану хвилину народні депутати із пленарного, спочатку вечірнього пленарного засідання, мають продовжити розгляд змін до бюджетного кодексу, потім податковий кодекс, ну і, власне, сам проект бюджету на 2019 рік. Хоча, згідно порядку денного, його розгляд запланований на 16 годину. Хочеться запитати у народних депутатів. Олена Сотник від «Самопомочі», Михайло Довбенко, народний депутат, який представляє позицію блоку Петра Порошенка. Які ваші настрої з приводу сьогоднішніх рішень важливих, які ми очікуємо у Верховній Раді? Ну, я не маю жодного якогось оптимізму щодо тієї адженди, яку ми на сьогоднішній день маємо. По-перше, знову класична бюджетна ніч, коли в нічному угарі ми будемо танцювати дикі танці навколо бюджету, який народні депутати, впевнена, в остаточній редакції не побачать. Я вже мовчу про те, що вони його не прочитають. Я знаю, що в податковому комітеті ще досі збираються поправки і не сформовані остаточні таблиці, тому що депутати до другої години мали можливість ще подавати зміни до податкового кодексу. Я думаю, що для будь-якої іншої цивілізованої країни це взагалі було неможливо і неприйнятно, щоб зміни до податкового кодексу, які стимулюють економіку і бізнес в країні, приймалися от в такому порядку, фактично в пожежному режимі, коли ні експертне середовище, ні комітетське середовище нормально їх все одно оцінити не зможе. Тому я можу точно сказати, що ми всліпу будемо приймати як податкові зміни, так і бюджетний кодекс, бюджет на 2019 рік. І я точно можу говорити вже сьогодні про те, що ми бачили в проєкті, що це бюджет не для людей, це бюджет для виборів, для кандидатів і для олігархів. Пане Михайло, ваша позиція? У нас сьогодні, я вважаю, в парламенті досить робоча, напружена обстановка. Ми до обіду встигли прийняти, по-моєму, 4 законопроекти. Зараз ми зупинилися на розгляді змін до бюджетного кодексу. Це ті зміни, які будуть зафіксовані для державного бюджету на 2019 рік. Із майже 200 правок дискусія йде навколо 4. Я думаю, що зараз ми в найближчий час вийдемо на узгоджену позицію. Так, залишилася досить велика частина роботи ще нашому податковому комітету. Але якщо так подивитися з точки зору регламентних норм, то я думаю, чи ми приймаємо бюджет в новорічну ніч, чи сьогодні ще тільки листопад, але наприкінці осені, але за тим регламентним порядком, як ми повинні приймати бюджет, то це завжди створює отаку напругу. Завжди буде створювати, тому що 435 депутатів, всі мають право вносити правки і не одну. Як правило, це досить суперечливі ідеї, і звести їх воєдино завжди дуже важко. А тим паче, якщо інтереси різних депутатів, груп, фракцій зовсім мають різну мету, тому непросто. Але я думаю, що ми теж вийдемо на узгоджену позицію. Я не можу бути впевненим, що саме сьогодні ми приймемо, чи навіть в нашу сьогоднішню ніч приймемо бюджет, але те, що ми вийдемо... якщо це буде не ніч, то це може бути ранок, але якщо бюджетний процес почався, його вже не завершити. Це може бути навіть наступний пленарний тиждень, тому що я погоджуюсь, у нас податковий комітет має дуже великий шмат роботи, яку треба працювати. Пані Олена, а от, власне, з приводу самого проєкту бюджету, які ваші головні зауваження, от принципові, за які ви будете обстоювати власну позицію і будете наполягати, щоб вони все ж таки були враховані, за які ви готові віддати голоси? Ви знаєте, принципове і головне зауваження, от тільки що колега сказав про те, що дійсно є дуже багато різних бажань, забаганок і різного бачення у народних депутатів відносно бюджету, які часто дуже складно між собою поєднати. І це, напевно, є ключова проблема і ключове зауваження «Самопомочі». Треба просто не свої бажання, інтереси і інтереси тих груп, в тому числі груп, я маю на увазі, промислових,
або бізнесових, які представляють деякі депутати в цьому залі, проштовхувати бюджет. Якби ми працювали з точки зору якраз інтересів людей і інтересів розвитку економіки і держави, була б зовсім інша ситуація. Тому в мене ключове зауваження у фракції «Самопоміч», ключове зауваження, що це не бюджет для людей. Це не бюджет розвитку, ми не побачимо економічного зростання, яке конче необхідно для України на сьогоднішній день. І ми абсолютно можемо чітко говорити про те, що ми навпаки заводимо ще далі бізнес в тінь, ми їх будемо примушувати знижувати активність, і вже точно цей бюджет ніяким чином, як і, до речі, зміни до податкового кодексу, ніяким чином не будуть сприяти зростанню інвестиційної привабливості України. Тому що, що б я очікувала, наприклад, як людина, яка вірить в те, що Україна буде розвиватися тоді, коли буде розвиватися економіка, створюватися робочі місця і приходити нові інвестиції. Я б хотіла бачити податкові стимули для розвитку бізнесу. Наприклад, податок на виведений капітал, закон прийнятий про це. Не збільшення єдиного соціального внеску, а зменшення єдиного соціального внеску. Не збільшення рент на видобуток необхідних нам теплоносіїв, а зменшення. І так далі, і так далі. Стимулюючий бюджет. Бюджет, який спрямований на економічні програми і на зростання України, добробуту українців і зростання економіки. Пане Михайле, яка ваша оцінка з приводу бюджету? Я думаю, в частині, одній частині можу погодитись з пані Оленою, в одній ні. В чим я можу не погодитись? Вона каже, що бюджет не для людей. Але дивіться, у нас тільки 12% інвестиційна складова цього бюджету, тільки 12%. Це насправді дуже мало. В тій частині, що вона говорить, що ми дійсно не маємо стимулів для бізнесу, тут я з нею погоджуюсь, бо 12% це насправді дуже мало. Із усього 1 трильйона, там трохи більше навіть, коли тільки 12% це мало. І я вважаю, що ми тут маємо попрацювати. Навколо цього, до речі, є деякі дискусії у податковому комітеті, знову ж таки, раді того, щоб дати стимули певні, але вони незначні. Тепер ще одна частина, яка стосується, що ми можемо прийняти і чи ми будемо розуміти. Взагалі-то, до 1 жовтня ми всі народні депутати повинні були дати свої пропозиції. І вони є зафіксовані в таблиці. Їх надійшло стільки? Їх багато надійшло, але ми вже з 1 жовтня бачимо всі побажання, ідеї, пропозиції народних депутатів. Тепер навколо того, що прийняти, що ні, йде дискусія. Ми поступово звужуємося, виходимо на все вище, якраз те спірне поле. Я думаю, що ми вийдемо, напевно, навряд чи знайдеться у парламенті депутат, який буде абсолютно задоволений. Я думаю, що таких не знайдеться. Частину буде, частину ні. Панове, ще кадрові питання сьогодні у порядку денному. Наскільки я розумію, профільний бюджет, бюджетний комітет одностайно підтримав рішення, власне, призначити Оксану Маркарову міністром фінансів. І уряд Гройсмана, принаймні, і сам прем'єр-міністр наполягатиме, аби Фріз, представницю від БПП, обрали сьогодні міністром у справах ветеранів. От, ну, такі важливі рішення, знаєте, паралельно із бюджетом і змінами до відповідних бюджетного і податкових кодексів, і такі важливі кадрові рішення. Ви визначилися, голосуватимете за? У нас немає ще рішення з цього приводу, ми не збиралися, не обговорювали. Я можу сказати лише свою особисту позицію, що, очевидно, міністр фінансів має бути. Тому що, по-перше, це наявність політичної відповідальності. Ми бачимо ситуацію, наприклад, з Міністерством охорони здоров'я, де вже другий рік фактично не призначають Уляну Супрун. І це є проблематично і нездорово, коли де-факто міністр є виконуючим обов'язки. Це не стимулює самого міністра до відповідальності з одного боку, а з іншого боку це не стимулює системній роботі міністерства. Якщо говорити про друге призначення, то знаєте, у нас, як завжди, придумали якусь ідею, ніхто її не обговорював, не презентував, ми не розуміємо ні бюджетів, ні фінансових навантажень, ні взагалі стратегічної мети, що має нове міністерство робити, а вже призначаємо людину. Я, оце моя особиста думка, підкреслюю, я не є прихильником на даному етапі призначенням отак вночі нового міністра і створення під це нових додаткових фінансових навантажень. Пане Михайло, наскільки важливо от сьогодні, власне, в цей бюджетний день ухвалювати ці кадрові рішення, адже бюджет ми ухвалюємо задля того, щоб отримати черговий транш МВФ, а там, звісно, має бути підпис міністра фінансів, уже, мабуть, не виконуючи обов'язки, а затвердження. Тут я погоджуюсь з колегою, пані Оленою.
Ми маємо мати міністра фінансів. І я працюю як очолюючий фінансовий комітет, з нею вже тривалий час. Бачу її як професіонала. Я вважаю, що вона може забезпечити той участок роботи, який покладається на неї. І я буду голосувати за. Що стосується Міністерства у справах ветеранів, ми в парламенті весною цього року прийняли таке рішення створити міністерство. Довго вариться це питання і в Кабінеті міністрів, в узгодженнях, і в різних державних інституціях. Нарешті виходимо на рішення. Я думаю, що у нас сьогодні так складається робочий день, що буде значна пауза, бо я погоджуюсь, що у податковому комітеті треба витримати всі регламентні норми, а значить, значну частину робочого часу вони затратять на своє засідання. І в нас в парламенті можна буде розглянути кадрові питання. У нас ще, можливо, третє, там є заява міністра АПК про звільнення. Я думаю, що ми її теж розглянемо і задовільнемо. І ще є одне важливе рішення Конституційного суду. Він схвально оцінив направлений на висновок зміни до Верховної Ради щодо євроатлантичної інтеграції. Ну, от, власне, коли може бути відповідне рішення вже Верховної Ради на висновки Конституційного суду. Як я розумію, що ситуація була станом на вчора така, що планувалося навіть сьогодні голосувати за ці зміни до Конституції. Все залежить від комітету, тому що має бути спочатку рішення комітету. Я не знаю, що засідав комітет, він мав в перерві, знову ж таки, під час обіденної перерви засідати. Там завжди є проблема з кворумом. Якщо вони зібралися і прийняли рішення, то цілком ймовірно, що рішення з'явиться в залі. Якщо сьогодні буде це голосування, то потрібно 300 голосів задля внесення змін до Конституції. Так, почекайте, у нас зараз перше читання. 226. У нас є сьогодні поступило заключення Конституційного суду, і я знаю, що ще до обіду голова Верховної Ради дав доручення комітету його розглянути. Наскільки в мене інформація, комітет відбувся, тому я думаю, що, можливо, після обіду ми його і розглянемо, його рішення, тобто проект рішення комітету. Тобто, наскільки важливі, неоціненно важливі рішення, які сьогодні виносяться у пленарний четвер? Так, і це дуже сильно, насправді, втомлює, тому що ти, як, знаєте, такий конвейер, просто ухвалюєш рішення, навіть не маєш часу їх проаналізувати. І це все через те, що просто народні депутати, напевно, після того, як сьогодні проголосують вночі, навряд чи з'являться більшість, принаймні, в цій залі і якихось рішень. Пані Лена, я вам дякую за розмову. Починається пленарне засідання четверга, можливо, історичне, оскільки очікуємо всі ухвалення бюджету на наступний рік.